Британський письменник Ніл Гейман і дочка творця оригінального шоу Джима Хансона Ліза у корпродукції з компанією Fremantle виступлять продюсерами ремейка фантазійного серіалу «The Storytale», який виходив у кінці 80-х років. Оригінальний серіал був блискуче написаний, зрежисований і розповів безліч цікавих історій. Переосмислення шоу Джима Хансона – завдання не з легких, яке одночасно лякає і надихає. І ця робота – велика честь для мене, розповів Гейман. Нагадаю, сюжет серіалу «The Storytale» будувався навколо якогось казкаря, який у кожному епізоді розповідав нову історію за мотивами легенд народів Європи.